Таїсія та Олександра – школярки та за сумісництвом юні волонтерки. Дівчата започаткували власний благодійний проєкт для підтримки Збройних сил України. Ми продаємо браслети і збираємо кошти, щоб віддати їх госпіталю, в якому лежать військові. Хотіли мати якийсь бізнес і, значить, так сталося, що предложила нам Сашка зробити магазин такий маленький. Власноруч плетуть браслети та продають їх на головній площі міста над Латорицею. Розповідають, для виготовлення браслетів потрібно небагато – резинки та бажання працювати, а його у дівчат вдосталь. Потрібно резинки, рогатка і крючок. Рукоділлям займаюся з 5 років, а на один браслет, ну, дивлячись, яке плетіння. Є просте, є більш складне, є складніше, складніше. І вирішили займатися тим, щоб ми плели браслети і збирали кошти на ЗСУ. Почали працювати 29 лютого. За цей час дівчаткам вдалося зібрати 12 тисяч гривень, які вони особисто передали на потреби захисників, що проходять лікування в госпіталі. Військові вдячні дівчаткам за неоціненний вклад у їх одужання. Ми визначили все так, що спочатку у нас ціна буде маленька, потім ціна буде рости, рости, і ще рости, і ще рости, і так до 100 гривень. Ми починали з того, що у нас були такі от обичні браслети, і вони коштували по 15 гривень. Були ще ось такі, вони коштували 30, і ці, як і зараз, коштують 5. Їм було дуже приємно. У такому юному віці дівчатка ростуть свідомими україночками, тому маленькими кроками наближають перемогу України. Ми сказали, візьмемо свої гроші і купимо все, що нам потрібно. По-перше, ми знайшли стіл, на якому будемо продавати, потім ми знайшли, де розпечатати всі наліпки, там, де пише на ЗСУ, там, збір на ЗСУ. І так, от якось так вийшлося. Батьки одразу підтримали ініціативу доньок та всіляко сприяють у реалізації їх благодійного проєкту. Я зраділа, тому що такі на сьогоднішній день в такій ситуації дітки такі осознані, розуміють, що це необхідно. Здивувалася і багато всі підтримали, згуртувалися. Ось, ну, придумала моя донечка з хлопчиком, своїм однокласником. І ти, Емочка, так. А доєдналися потім багато діток з їхнього класу, навіть на вулиці вже Сашулю спізнають. О, це та дівчинка, котра продає. Хотілося, щоб воно пішло по місцю призначення, щоб це не були якісь шахраї. І тому я не знала, куди, як правильно. І в монастир, де ми ходимо, де настоятель отець Лука, вони у цей пасхальний період ходили, відвідували військових у шпиталі, передавали смаколики. Колики пасхальні, а за кошти, котрі зібрали дітки, вони купили настольні ігри, аби вони собі там не сумували. Мукачівці активно підтримують дівчат у їх добрій справі морально та, звичайно, фінансово. На початку підходили такими прям толпами, тепер вже трохи менше підходить. Вони особливі тим, що вони роблять допомогу нашим воїнам. Купляйте збір на Україну і допомагайте воїнам.